Як вам така хрустка скориночка? Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами рецептом пшеничного хліба на заквасці із звичайного борошна вищого гатунку. Я зовсім недавно вивела закваску на основі ананасового соку. До речі, покрокове відео мого досвіду з виведення цієї закваски скоро з'явиться в мене на каналі. Тому я зараз у пошуку простих та зрозумілих рецептів. І цей рецепт один із таких. Підійде для новачків, для тих, хто тільки починає вчитися пекти хліб. Це активна закваска з цільнозернової муки 100% вологості. Візьміть необхідну кількість закваски та розчиніть її у холодній воді. Вода має бути з холодильника або зробіть як я додала лід. Вода має бути дуже холодною. Все ретельно перемішуємо. Поступово вводимо борошно. На цьому етапі нам потрібно просто об'єднати закваску, воду та муку. Накриваю плівкою та лишаю на 30 хвилин на автоліз. На другому етапі будемо вводити сіль. Додайте до солі невеличку кількість води та розчиніть її. Додайте до тіста. Далі робимо обминку тіста. Ось так, як на відео, по колу замішуємо тісто. Поєднуємо солену воду з тістом, поки вона повністю не розчиниться. Далі знову накриваємо плівкою та лишаємо на годину. Починається третій етап, і це бродіння тіста, яке займе 3 години. За цей час кожну годину будемо підходити до тіста та робити складання. Пройшла година і будемо робити перше складання. Щоб тісто не так липло до рук, обов'язково руки змащуйте водою. І ось так, як показано на відео, зробіть декілька складань. Тісто виходить дуже еластичне та з ним легко працювати. Накриваємо плівкою та залишаємо ще на годину. Прийшов час другого складання. Подивіться, як змінилося тісто на вигляд.
Робити потрібно все обережно, щоб тісто не порвалося. Знову накриємо плівкою та залишимо на годину. Третє складання. Четвертий етап – це формовка тіста. Присипаємо поверхню тіста борошном, а також невеличку кількість борошна можна додати на робочу поверхню. Викладаємо тісто на стіл. Надаємо тісту прямокутну форму та складаємо його ось так з обох сторін, як на відео. Защіпуємо усі краї, усі шви, щоб не виходив кисень. Перекладаємо тісто у форму швом догори та накриваємо плівкою. Якщо ви хочете хлібчик пекти сьогодні, то залиште тісто ось так у формі на 2-3 години. І можна потім випікати. Якщо ж ви не плануєте сьогодні випікати хліб, то поставте форму у холодильник до наступного ранку. І ось такий хліб у мене вийшов. І у вас обов'язково вийде. До нових рецептів!